Штани накреслені, швейні машинки. Такий вигляд має робочий стіл, за яким працюють Маргарита та Євгенія Шкапенки. Мати та донька шиють повітряного змія за кресленнями сучасного кайтера Бернарда Дінхвера. Це кленовий листок довжиною 3 метри. Планують встигнути до серпня. Це спілкування з моєю дитиною, з іншими людьми. Я дуже люблю спілкуватися, щось новеньке бачити. І це дуже цікаво, які такі великі створіння літають у небі, то це захоплююче. 12-річна Маргарита гуртку 2 роки. Вже брала участь у фестивалі повітряних зміїв у кобливому скайтом-тягачем у вигляді її домашнього улюбленця – собаки Юджина. Цьогоріч з мамою запускатимуть зміїв на ультрафесті «Три хати». Каже, рівень заходу вищий. Найбільший страх – чи підніметься кайт у небо. Це дуже приємно, так як він взлетів, і якщо ти над ним дуже довго думав, чи взлетить чи він чи ні, то коли він взлітає, то це дуже приємно. Дівчинка самостійно строчить відрізки майбутнього кайту на машинці. Також користується паяльником. Потрібно ткань. Ми її вирізали по, як країли ми її. А зараз ми вирізаємо у ньому кружочки, ті, які потім сквозь них буде вдуватися та видуватися воздух, щоб він гуляв по змію і змій надувався. Цьогоріч на фестивалі у небі над Трихатами підніметься декілька сотень великих та маленьких кайтів. На Миколаївщину приїдуть кайтери з 5 країн світу. Фестиваль мав відбутися у травні, проте через карантин його перенесли на серпень. Ми не мали такої нагоди запросити багато кількість людей, і тому ми вирішили в другий раз, як і в тому році, перенести на серпень. І ще у нас 30-річчя незалежності України, це буде такий юбілей, і 5-річчя фестивалю, і 30-річчя незалежності. Анна Компанієць говорить, фестиваль – це гарна можливість заявити про себе та популяризувати кайтинг серед населення України. Цей напрямок не розвивається, а це вже, якщо ти зробив якусь іграшку, яка летить, це перший крок для того, щоб людина чи дитинка, да, маленька, там перший, другий клас, коли вона вже вміє в'язати вузлики. Тобто це перші кроки, коли дитинка починає мріяти. Мріяти про небо, мріяти про польоти. От це мене і надихає. Фестиваль у Трихатах триватиме 2 дні – 21 та 22 серпня. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.